Прошу встати, суд іде. Шановні колеги, на пленарне засідання другого сенату внесено питання про розгляд справи номер 3-208 скісна 2024 за конституційною скаргою Гольник Лариси Владленівни щодо конституційності частини 4 статті 22 пункту 3 розділу 7 Кодексу адміністративного судочинства України, а також пункту 5 розділу 2 Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо порядку обрання або призначення на посади членів Вищої ради правосуддя та діяльності дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя. Оголошую, що на пленарному засіданні другого сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Галина Юровська. Другий сенат ухвалив 20 березня розглядати цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасників конституційного провадження у цій справі на наше засідання. Прошу вас. Дуже дякую. Шановний голово засідання, високий суде, інформую, що усі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. Від представника суб'єкта на конституційну скаргу Плескача В'ячеслава Юрійовича 15 квітня цього року на адресу суду надійшов лист про те, що ані він, ані суб'єкт права на конституційну скаргу Лариса Владленівна Гольник не зможуть взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин. Від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Максима Євгеновича Дирдіна на адресу суду 24 квітня надійшов лист про те, що він також не зможе взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин, просить розглядати справу без його участі. Також від представника президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду 23 квітня цього року надійшов лист, де він повідомив про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просив розглядати справу без його участі. У залі засідань другого сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую. Нашого сенату судді сенату не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду не надходило письмових заяв від учасників провадження про відвід суддів. У кого, шановні колеги, на цей час чи на цей момент є самовідводи? У разі, якщо самовідводів немає, а їх немає, то я оголошую, що кворум для проведення пленарного засідання сенату маємо. Головою на засіданні суддя Головатий і оголошую пленарне засідання сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач цій справі – колега Олег Первомайський. Відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів та ведучи протокол, у якому здійснюють текстове відображення аудіозаписів цього засідання. Запис відеотрансляції відкритої частини цього засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті нашого суду. Шановні колеги, з огляду на відсутність двох учасників конституційного провадження, обговорюємо питання про розгляд справи. З огляду на відсутність учасників конституційного провадження, обговорюємо питання про розгляд справи за їх відсутності. Мова йде про відсутність суб'єкта права на конституційну скаргу Лариси Гольник, уповноваженої особи, яка діє від імені суб'єкта права на скаргу В'ячеслава Плескача, представника президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради в Конституційному суді Максима Дирдіна. З'ясуємо на думку колег з цього приводу і починаємо з судді-доповідача колеги Олега Первомайського. Дякую, пане голово. Всі зазначені вами суб'єкти належним чином повідомлені про дату та місце проведення засідання, заявили клопотання про розгляд справи за їх відсутності. Тому вважаю, що розгляд справи можливий. Дуже вам дякую, шановні колеги. Є у когось інша думка з цього приводу? Немає.
Тому я ставлю на голосування пропозицію судді-доповідача розглядати справу за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу Лариси Гольник, уповноваженої особи, яка діє від імені суб'єкта права на конституційну скаргу В'ячеслава Плескача, представника президента України в Конституційному суді України Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Максима Дирдіна. Прошу голосувати, хто за. Дуже вам дякую, проголосували одноголосно, і отже, продовжуємо наше засідання. Тому слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження в справі надаю судді-доповідачу, колезі Олегу Первомайському. Прошу вас. Дякую. Гольник Лариса Владленівна звернулася до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність частині 1 статті 8, частини 1, 2 статті 55 Конституції України, частину 4 статті 22, пункт 3 розділу 7 «Перехідні положення» Кодексу адміністративного судочинства та пункт 5 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо порядку обрання призначення на посади членів Вищої ради правосуддя та діяльності дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя від 14 липня 2021 року номер 16359. Далі закон 16359. Згідно оспорюваних приписів, частини 4 статті 22 Кодексу, зокрема, Верховному суду, як суду першої інстанції, підсудні справи щодо оскарження дій чи бездіяльності органів, які обирають, призначають, звільняють членів Вищої ради правосуддя щодо питань обрання призначення на посади членів Вищої ради правосуддя. Згідно з пунктом 3 розділу 7 «Перехідні положення» Кодексу, Верховному суду, як суду першої інстанції, підсудні справи щодо рішень, дій чи бездіяльності органів, які оцінюють членів Вищої ради правосуддя відповідно до закону України 16.35, та щодо порядку обрання призначення посади членів Вищої ради правосуддя та діяльності дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя. Пунктом 5 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» закону 16.35 встановлено, що всі справи, пов'язані з оскарженням рішень, дій чи бездіяльності органів, які обирають, призначають, проводять оцінювання членів Вищої ради правосуддя щодо питання обрання призначення оцінювань членів Вищої ради правосуддя підсудні Верховному суду як суду першої інстанції та Великій палаті Верховного суду як суду апеляційної інстанції. В касаційній скарзі автор клопотання стверджує, що обмеження в частині 4 статті 22 і пункті 3 розділу 7 «Перехідні положення кодексу» та пункті 5 розділ 2 «Прикінцеві та перехідні положення» закону 16.35 на скарження в судовому порядку рішення етичної ради про невідповідність кандидата на посаду члена ВРП критеріям професійної етики та доброчесності не переслідує легітимну мету, а також є непропорційним. Позаяк існували способи досягнути заявлену мету за допомогою менш жорстких обмежень. Тому ці положення суперечать частині 1, 2 статті 55 Конституції України. Обґрунтовуючи свою позицію, Гольник Лариса Володимирівна посилається на окремі приписи Конституції України, Кодекс, закон 16.35, рішення Конституційного суду України, практику Європейського суду з прав людини, рішення Верховного суду у справах інших осіб, окремі думки суддів Великої палати Верховного суду, а також на судові рішення у своїй справі. Згідно обставин справи, заявниця є суддею Октябрського районного суду міста Полтави, яка у 2021 році взяла участь у конкурсі на зайняття посади члена Вищої ради правосуддя. Етична рада рішення від 23 червня 2022 року номер 15 визнала заявницю такою, що не відповідає критеріям професійної етики та доброчесності для зайняття цієї посади. У серпні 2022 року Гольник звернулася до Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду. Цей суд ухвалював декілька процесуальних рішень, які перешкоджали розгляду справи по суті. Але 9 травня 2023 року відкрив провадження в адміністративному праві за позовом Гольник до Етичної ради про визнання протиправним та зобов'язання переглядати рішень номер 15. 11 вересня цей суд, 23 року, цей суд все-таки відмовив задоволені клопотання Гольник про поновлення строку, ну і фактично не розглянув справу по суті. Не погодившись сказаною ухвалою, заявниця подала апеляційну скаргу до Великої палати Верховного суду, яка постановою 23 листопада 2023 року апеляційну скаргу задовольнила частково. Ухвала касаційного адміністративного суду у складі Верховної від 11 вересня скасувала та закрила провадження у справі, зазначивши,
що Етична Рада є допоміжним органом, який лише сприяє суб'єктам обрання призначення членів ВРП у встановленні відповідності кандидата на цю посаду критеріям професійної етики та доброчесності, не маючи при цьому повноважень ухвалювати остаточне рішення щодо призначення на цю посаду або звільнення з неї. Крім того, у рішенні Великої Палати зазначено, спір з Етичною Радою з приводу оскарження її рішень, дій або бездіяльності, крім щодо оцінювання членів ВРП, чинних членів ВРП, зокрема, оскарження висновку щодо відповідності кандидата на посаду члена ВРП критеріям професійної етики та доброчесності, а також списку кандидатів, рекомендованих до обрання на цю посаду, не належить до юрисдикції судів України, у тому числі його не належить розглядати за правилами адміністративного судочинства. А Етична Рада у таких правовідносинах не є суб'єктом владних повноважень, який може бути відповідачем. Водночас, до предмету юрисдикції адміністративного суду, на думку Верховного суду, належать спори щодо оскарження рішень, дій чи бездіяльності Етичної Ради у зв'язку з оцінюванням неї членів ВРП, як це визначено пунктом 3 розділу 7 «Перехідні положення кодексу» і пунктом 5 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» 16.35. Третя колегія суддів Другого сенату Конституційного суду відкрила конституційне провадження. Другий сенат Конституційного суду ухвалив від 20 березня, ухвалив провести розгляд цієї справи у формі письмового провадження. Конституційна скарга за формою змісту відповідає вимогам статей 50, 55, 77 Закону України про Конституційний суд України та подана належним суб'єктам права на конституційну скаргу згідно статей 50 цього ж закону. Відповідно до приписів статті 151.1 Конституції України, пункту 9 статті 7 Закону України про Конституційний суд, питання ж порушено конституційну скаргу під відомчим Конституційним судом України. В процесі підготовки до розгляду цієї справи, мною, як судді доповідачем, підготовлені листи-запити до низки державних органів, наукових установ і членів Науково-консультативної ради при Конституційному суді України. При надходженні відповіді на ці запити, вони будуть долучені до матеріалів справи, про їх зміст суддів Сенату буде повідомлено наступних засіданнях. Дякую. Дуже вам дякую, шановний пане Олеже. Шановні колеги, у кого з вас є запитання до судді-доповідача? Запитань немає. Можливо, є додаткові документи чи матеріали, які слід би було б долучити до матеріалів справи. Я так розумію, що в суді доповідача немає. Бо на даний момент немає. Немає. Шановні колеги, у вас у кого є? Немає. В такому разі я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого сенату завершено. Ніхто не заперечує? Ні. Ставлю на голосування внесену пропозицію. Хто за, прошу проголосувати. Ми проголосували одноголосно. Дуже вам дякую, шановні колеги судді. Другий сенат переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі. Наше рішення за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до закону. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого сенату оголошую завершеною. Прошу встати. Суд іде.